Україна є чим багата, вона багата різними ідентичностями. Я вже, може, казав трошки щодо ідентичностей. У нас, напевно, такий процес, ідеалізації, тобто ідеологія якась, обоготворення або демонізація якихось процесів чи якихось історичних персон і так далі. Думаю, що взагалі будь-які люди мають прагматично, фахівці, підходити до історії, до економіки, до політики, тобто трошки відкидати свої емоції і аналізувати, що вони говорять, як думають, і дивитися на перспективи попереду, як об'єднати народ, як зробити такі умови, щоб люди могли нормально розвиватися і нормально єднатися. Для мене дуже важливим процесом є, знаєте, який для України, те, що я бачу. Дуже важливий процес об'єднання України – це те, що, наприклад, діти зі школи їздять, наприклад, на святкування Різдва зі Сходу України на Захід. Вони знайомляться з людьми з різних регіонів України, починають дружити. А коли люди дружать, ну то це найважливіша річ. Тобто жоден інтернет, жодна ідеологія не дасть таких контактів, як особисте стосунки людини. Тому інтернет середовище не дає світ інформації, але світ людського тепла, людської любові може дати тільки особисті контакти. І якраз Майдан – це є місце, де якраз ці контакти розвиваються, і це просто казка. Цікаво, що навіть під ранок тролі нас не залишають. Тролі, ми любимо вас. Давайте, не Рашка, а Росія, так як на території цієї величної держави теж є люди, такі самі, як і ми, такі теж, які теж нас підтримують. Не всі хочуть нас заграбастити. До речі, щодо Олімпіади в Сочі і так далі, то, що я бачу, дуже цікавим моментом інтеграції українців до європейського середовища було чемпіонат Європи 2012 ментально. Тобто, коли приїжджали сюди німці, голландці, португальці, англійці, французи і так далі, вони нав'язували особисті контакти. Люди пізнавали культуру один одного, пізнавали самих людей. Як на мене, момент дуже класний для Росії буде, момент інтеграції людської, скажімо, в Сочі, це буде Олімпіада чи чемпіонат світу з футболу, потім в Росії буде, це моменти, де будуть приїжджати люди з різних країн світу, які будуть показувати свою культуру, свою радість якусь, вміння спілкуватися. І це більш інтегрує, може, ментально навіть росіян якось. Може, не всю частину, але це буде також руйнувати ідеологію, так, ідеологію вищої раси, імперської і так далі, яку зараз пропагує Вовочка Путін. Ніхто не буде тут вмирати. Ми всі сильна нація. Ми вистоїмо. Яник скоріш помре, ніж ми. Так, Яник помре? Яник помре? Я думаю, що помре, я помру. Кожен, хто прийшов, на цей світ, ну, така закономірність. Немає жодної людини, яка не помре. На Майдані мається на увазі. На Майдані? Хто знає, де я помру? Це не я визначаю, це Господь визначає. Хоча в Господа то право може відібрати. Вітя Янукович може вбити, хто знає. Але ми прийшли сюди, відстоювати своє право бути вільними людьми. І
наше право бути тут, а право тих, хто має владу, керуватися людськими принципами, щоб захищати тих людей, а не вбивати. Хоча для влади люди – це вороги. Тому що ця влада бачила людей тільки як механізм для власної наживи. Але так не може бути. Дякую, Аня з Росії, яка живе в Іспанії. Дякую, що ви серцем з нами. Дякую дуже. Граємо в гру «Знайди троля». Хто тут питає, хто тут троль? Давайте знайдемо троля. Покажіть мені троля.